Проте чимало українців легковажно ставляться до карантинних обмежень. Скажімо, на цьому тижні в Одесі майже нічого не нагадувало про те, що в країні епідемія. На вихідні на море поїхали тисячі відпочивальників. На в'їзді у місто утворився багатокілометровий затор. У центрі Одеси було рясно людей, без масок та без дотримання соціальної дистанції. Нічні клуби переповнені. У Львівській області, де найбільше заражень, десятки людей прийшли до цілющого джерела, аби поліпшити здоров'я. Усі без масок. А в столиці, якщо люди й надалі нехтуватимуть протиепідемічними правилами, можуть повернути суворий карантин. І до нашого ефіру долучаємо начальника головного управління Держпродспоживслужби Олега Рубана. Чи є у нас зв'язочок, пане Олеже? Добрий день. Пане Олеже, ми вас чуємо і вже, на щастя, бачимо. Ми бачили, як гуляла Одеса, що відбувалось у Києві і наскільки виявляється ефективним контроль за дотриманням обмежень і виконання людьми цих обмежень на вулиці. Перш за все, зараз літо, і можемо це сказати, що це йде лише на знищення даного збудника, тому що збудник знищується при температурі більше 18 градусів протягом майже 2-3 годин. А що стосується максимального скупчення людей, дійсно, ми сьогодні фіксуємо максимальний результат повітряно-крапельного шляху передачі саме в закритих приміщеннях та при близькому контакті. На жаль, фіксуємо, що в місті Києві відбуло відношення з боку розважальних центрів, з боку суб'єктів господарювання, операторів ринків, продовжують працювати без додержання будь-яких карантинних заходів деякі ресторани, але в місті Києві посилений режим по всім напрямкам. В топі порушники – це транспорт, маршрутний таксі, друге місце займають розважальні центри, третє місце – це оператори ринків, які здійснюють обіг харчових. На жаль, не чуємо вас, пане Олеже. Пане Олеже, на жаль, зник звук, ми вас не чуємо. Є ще низка питань до вас. Якщо режисери підкажуть, чи є у нас, поновився зв'язок з паном Олегом, то... Отже, пане Олеже, тоді питання таке ще до вас. Наскільки ефективні ці рейди і як вони, скажімо, проходять у супермаркетах та на ринках або, скажімо, на тих же пляжах? Відповідальність, перш за все, сьогодні покладається повністю на споживачів, а також громадян. Кожен повинен не нехтувати своїм здоров'ям, а використовувати елементарні засоби профілактики. Це дистанція, засоби індивідуального захисту, це та наявність дезінфектанту для обробки рук. І основне, при появі будь-яких симптомів, одразу звертатися за медичною допомогою. Що стосується контролю з боку влади, то в місті Києві працюють в посиленому режимі 20 мобільних груп з залученням національної поліції, Держпродспоживслужби, муніципальної охорони, яка щодня штрафує суб'єкт, такі 20-50 штрафних санкцій, протоколів складається до порушників. І щодня, на жаль, ми виявляємо такі порушення і фіксуємо, і передаємо до суду. Тому можемо про нормальну тенденцію сказати, про зменшення штрафних санкцій, тому що 3 тижні тому ми фіксували більше 50-70 таких порушень. Сьогодні ми 20-50, тому що фіксуємо таких порушень. Тобто суб'єкти господарювання почали дотримуватися режиму. Зрозуміло, ну це стосується превентивних мір. А от скажімо, якщо дійшло до крайнього, ну скажімо, 4 дні тому виявили спалах COVID-19 на ринку Троєщина, тоді хворобу виявили у 5 працівників. Яка ситуація на ринку зараз і, власне, що роблять в таких випадках, щоб зрозуміти подальшу долю ринку? По даному випадку, дуже правильно сьогодні прописано Міністерством охорони здоров'я алгоритм роботи. Це, перш за все, по Києву можна сказати, що таких спалахів фіксується від 50 до 70 в день. І по кожному спалаху, звичайно, такий же алгоритм по Троєщинському ринку. Виїжджає туди бригада епідеміологів, які проводять і підрозслідування, і встановлюється, перш за все, коло контактів. Визначені особи ізолюються на самоізоляцію на 14-ту добу з призначенням обов'язкового лабораторного дослідження. Приміщення або територія, де знаходились хворі, обов'язково підлягають дезінфекції. Всі особи посилені дезрежим
і посилений контроль за здоров'ям людей. Що стосується Троєщинського ринку, то в п'ятницю дійсно була інформація про 8 випадків захворілих. Після ретельного обстеження встановили, що лише двоє осіб працювали на даному ринку. І зараз проводиться посилений контроль за станом здоров'я всіх захворівших, які контактували з хворими, а також медичне спостереження, лабораторне спостереження. Ринок на сьогоднішній день працює, але ті ряди, якому працювали хворих людей, не працює. Тобто окремі цехи, окремі технічні процеси по будь-яким суб'єктам господарювання припиняють свою діяльність. Тобто я правильно зрозумів, що ринок цілком не закриють, а лише окремі ядки чи окремі ряди? Окремі ядки і окремі ряди, і проводиться обов'язково медичне спостереження всіх працівників, а також лабораторне дослідження на виявлення збудника і антитіл. Якщо ми виявляємо зараз, виявимо поширення інфекції завдяки імуноферментному дослідженню, а це перенесене захворювання або гострі форми даного захворювання, то будемо вже приймати інше рішення щодо посилення профілактичних заходів. Сьогодні не потребує ринок Троєщини припинення діяльності. Зрозуміло, пане Олеже. І коротенько, на ваш погляд, які обмеження у столиці зараз варто посилити або додати, якщо це взагалі потрібно? Сьогодні це питання виносилось на рішення ТПНС міста Києва і було рішення прийнято заборону роботи масових заходів після 22 годин. Тому що безконтрольна діяльність і недбале відношення до карантинних заходів з боку суб'єктів господарювання призводить до того, що в одному місці накопичується більше 500 осіб, які при попаданні будь-якого інфікованої людини, це воно будуть всі хворі. І по-друге, це обов'язково контроль за транспортом, тому що транспорт сьогодні у нас знаходиться в топі порушників, і сьогодні здійснюється моніторинг і контроль транспорту. Дякую, пане Олеже, що знайшли час долучитися до ефіру. Нагадаю, начальник головного управління Держпродспоживслужби Києва Олег Рубан був на зв'язку зі студією.